Шість великих домів вестеросу продовжують нескінченну боротьбу за панування над королівством. Кожен із них нарощує військову міць, захоплює нові території, укладає союзи і намагається взяти під контроль якнайбільше замків і фортець. Кожен із них прагне здобути владу і посісти такий бажаний залізний трон. Хто вийде переможцем із цієї боротьби невідомо. Але відомо одне: коли граєш у Гру престолів, ти або перемагаєш, або гинеш. Вітаю вас у світі, зради й підступу хитросплетенних інтриг, масштабних битв і величних перемог. Сьогодні ми з вами розглянемо правила настільної гри престолів, яка заснована на культовій серії романів Джорджа Мартіна, пісня льоду й полум'я. У настільну гру престолів можуть грати від трьох до шести учасників. Кожен із гравців очолить один із шести найвпливовіших домів Вестеросу. Що раунду гравці будуть віддавати накази своїм військам на захоплення нових територій, захист власних земель чи, можливо, диверсії наказів суперників. Учасники будуть утворювати союзи, допомагати одне одному чи навпаки зраджувати в найвідповідальнішу мить. Проте, коли настане час і прийдуть дикуни, усім домам доведеться об'єднати зусилля, щоб дати тим відсіч, або пожертвувати найжадібнішим і найслабшим, щоб вдовольнити їхню жагу крові. Отож, щоб приготуватися до партії, покладіть ігрове поле на центр стола. Перетасуйте карти дикунів і покладіть їх колодою до лілиць на відповідну комірку. Розмістіть маркер загрози дикунів на поділці 2 треку дикунів, а маркер раунду на першій поділці треку раундів. Розділіть карти вестеросу на три стоси за цифрою на звороті. Перетасуйте кожен із цих стосів і покладіть їх до лілиць окремими колодами біля ігрового поля. Приберіть жетони нейтральних лордів із цифрою, що не відповідає кількості гравців у партії, а після розмістіть позосталі жетони на полі, щоб їхні назви збігалися з назвами території Вестеросу. Кожен гравець вибирає, який дім хоче очолити. У грі є шість домів: баратеонів, грейджоїв, ланістерів, мартелів, старків і тайрелів. Проте у грі не повним складом деякі доми не використовують. Кожен гравець отримує компоненти вибраного дому, а саме ширму, сім карт дому, жетони наказів, жетони влади, маркер постачання, 3 маркери впливу, маркер перемоги, жетон гарнізону і усі фігурки загонів відповідного кольору. Покладіть маркери впливу, перемоги та постачання на відповідні треки. На ширмі вказано, яку поділку треку займає дім. На одній поділці треку постачання або перемоги можуть бути розміщені кілька домів. Натомість на треках впливу поділку може займати лише один дім. І якщо ви граєте в неповному складі гравців, посуньте маркери домів на треках впливу так, щоб між маркерами не було порожніх поділок. Гравець, що займає першу поділку певного треку впливу, отримує відповідний жетон панування: залізний трон, валівійський меч або поштового ворона. Далі гравці розміщують загони на мапі відповідно до позначок на ширмі дому. Додатково необхідно покласти гарнізон на престольну землю дому гравця. Після цього покладіть жетони влади всіх домів на центр стола, утворивши запас влади. Кожен гравець бере із запасу 5 жетонів влади свого дому та кладе їх біля ширми. На цьому приготування завершують і можна переходити безпосередньо до гри. Отож, уся партія у Гру престолів. Триває до моменту, або поки один із гравців не буде контролювати сім територій із замками чи фортецями, або поки не завершиться десятий останній раунд. Кожен раунд складається із трьох фаз, і першою є фаза вестеросу. У першому раунді її пропускають. Тож зараз ми спершу розглянемо дві інші фази. Другою є фаза планування. Під час цієї фази гравці повинні віддати накази всім своїм загонам, що є на полі. Для цього гравці одночасно вибирають один зі своїх жетонів наказів і кладуть його до лілиць на кожну територію, де є принаймні один загін гравця. Територією вважають локацію як на суші, так і на воді. Порти так само вважають окремою територією, тож на них необхідно класти окремий жетон. Усі жетони наказів гравця бувають двох видів: звичайні та особливі, із зірочкою. Під час фази планування гравець може використати всі 10 звичайних наказів, а от кількість особливих наказів залежить від кількості зірок на поділці треку королівського двору, яку займає дім. У рідкісних випадках, коли у гравця менше доступно жетонів наказів, ніж він повинен викласти, цей крок призначення наказів виконують по черзі в порядку ходів за треком залізного трону. І у свій хід гравець, якому бракує жетонів, як виняток із правил, може залишити деякі свої території без наказів. Зауважу, що гравець не може використовувати більше особливих наказів, ніж указано на його поділці треку королівського двору. Отож, після того, як усі гравці розмістять жетони наказів на всіх територіях з загонами, усі жетони наказів перевертають. Після чого гравець, який володіє жетоном поштового ворона, може замінити невикористаним наказом один зі своїх викладених наказів, або за бажанням подивитися верхню карту колоди дикунів і повернути її наверх, або покласти під низ колоди. Після цього необхідно перевернути ворона, тим самим відмітивши, що він використаний. Проте використовувати ворона під час цього кроку не обов'язково. Після цього фаза планування завершується. Гравці переходять до фази дій, під час якої вони будуть розігрувати викладені жетони та виконувати ходи по черзі за треком залізного трону. Усі жетони поділяються на п'ять видів: набіг, похід, оборона, підтримка та посилення влади. Спершу гравці активують свої жетони набігів по одному за порядком ходів. Коли активуєте набіг, ви можете вилучити будь-який ворожий наказ підтримки, набігу чи посилення влади із суміжної території, вилучивши з поля обидва жетони. До речі, якщо між територіями розміщена річка, ці території не вважають суміжними. Проте, якщо території сполучені мостом, ці території вважають суміжними. Якщо ви використали набіг, щоб вилучити жетон посилення влади, то ви спустошуєте землі суперника і відразу берете один жетон влади із запасу, а суперник скидає в запас один доступний жетон за можливості. Ви не можете виконувати набіг із землі в суміжне море, проте навпаки, з моря ви можете виконувати набіг як на суміжну землю, так і на суміжне море. Проте на локацію порту можна здійснити набіг тільки з моря, тоді як із землі ні. А ось із самого порту ви можете здійснювати набіг тільки на море, а не на землі. І якщо ж ви активуєте особливий наказ набігу, крім наказів набігу, підтримки чи посилення влади, ви також можете вилучити жетон оборони. Проте, якщо сталося так, що на жодній із суміжних територій немає підхожого наказу, набіг виконати неможливо, тоді жетон наказу набігу просто вилучають із поля. Також, за бажанням, гравець може не застосовувати ефект набігу, навіть якщо має підхожі цілі на суміжних територіях. Просто вилучіть жетон набігу з ігрового поля та передайте хід далі. У такий спосіб гравці активують усі жетони набігів, після чого переходять до активування жетонів походів, які так само активують по одному в порядку ходів. Коли гравець активує такий жетон, він може перемістити будь-яку кількість своїх загонів у будь-яку кількість суміжних вільних територій без загонів суперників і тільки в одну територію з фішками суперника. Гравець може залишати на місці скільки завгодно загонів, або й узагалі їх не переміщувати. Якщо ви переміщуєте кораблі, то можете пересувати їх у суміжні моря або в підконтрольний порт чи навпаки з порту до моря. Проте, якщо порт зайнятий ворогом, ви не можете туди переміститись. Зауважу, що в одному порту може бути не більше трьох ваших кораблів. І якщо у вас є кораблі в суміжному морі, або ці кораблі утворюють ланцюг із суміжних морів, а ви можете виконати перекидання морем і перемістити свої загони із землі до будь-якої кількості інших територій на землі, що суміжні з одним або кількома з ваших кораблів. Проте так само під час такої дії ви можете перемістити свої загони лише на одну територію із загонами суперника. Жетони контролю не заважають розміщенню загонів. До речі, коли ви переміщуєте всі свої загони з території землі, щоб не втратити над нею контроль, за бажанням ви можете викласти на цю територію жетон влади. Поки цей жетон буде на території, ви отримуватимете всі її бонуси. Також хочу зауважити, що ви можете перемістити один і той самий загін кілька разів за раунд, наприклад, використавши жетон походу і перемістивши свій загін на територію, де так само є жетон походу, і тоді під час нового ходу, ви знову зможете перемістити цей загін завдяки дії нового жетону. Якщо після виконання переміщення на території є тільки ваші загони, а також жетон контролю суперника, ви повинні прибрати цей жетон до загального запасу. І якщо під час переміщення ви зайшли загонами на територію з хоча б одним загоном суперника, розпочинається бій. Гравця, який перемістив загони, вважають нападникам, а того хто контролював цю територію, вважають оборонцем. На початку бою учасники можуть покликати на допомогу загони із суміжних із полем бою території, де є наказ підтримки. Гравець, який виклав наказ підтримки на суміжній території, може надати бойову силу своїх загонів одному з учасників бою, чи ж взагалі не втручатися в бій. Тож кожен гравець, що має жетон підтримки, вирішує, чи буде він допомагати й кому саме. Звісно, під час цього кроку гравці можуть домовлятись одне з одним, обіцяти допомогу в майбутніх битвах чи укладати додаткові домовленості в обмін на підтримку. Якщо гравець вирішує допомогти й використати наказ підтримки, цей наказ не вилучають з ігрового поля після бою. Один наказ підтримки можна використати для підтримки в будь-якій кількості боїв, які відбуваються на суміжних територіях. До речі, кораблі можуть підтримати загони на будь-яких суміжних територіях як у морі, так і на землі. Проте загони на землі не можуть надати підтримку в морському бою. Так само, як і кораблі в порту не можуть надати підтримку в битві на землі, проте можуть це зробити, якщо бій буде відбуватись у суміжному морі. Після визначення підтримки гравці повинні порахувати значення своєї сили в бою. Солдат надає одну бойову силу, лицар дві, а облогова вежа чотири сили нападнику, якщо на полі бою є замок чи фортеця. Інакше облогова вежа нічого не додає до бойової сили. Також ви додаєте силу всіх загонів, що вас підтримали. Так само облогова вежа дає бонус тільки за атаки на територію із замком чи фортецею. Додатково, якщо на жетоні підтримки є число, ви додаєте його до сили гравця, якого підтримали. Крім цього, якщо на жетоні походу є число, ви додаєте його до сили нападника. А якщо на території, на яку ви нападаєте, є жетон захисту. Тоді захисник додає це число до показника своєї сили. Крім того, якщо під час захисту на території є гарнізон, захисник так само додає його показник до своєї сили. Після підрахунку учасники повинні вибрати по одній карті дому з руки і одночасно їх відкрити. На кожній карті вказана її бойова сила, яку гравці додають до своєї загальної сили. Крім того, на картах указаний особливий ефект, який так само необхідно розіграти. Спершу в порядку ходів учасники бою застосовують властивості ігноруйте чи скасуйте, потім властивості зі словом негайно. Далі всі інші властивості, а ось властивості перемігши чи програвши, як і символи меча, є укріплення, застосовують уже після закінчення бою. Якщо після розігрування карт учасник бою має невикористаний жетон балерійського меча, він може застосувати його ефект, перевернувши меч і отримати одиницю до бойової сили. Тепер гравці порівнюють свою підсумкову силу. Той чия сила більша і стає переможцем. Якщо гравці мають однакову бойову силу, перемагає дім, що займає вищу ближчу до першої поділку треку вочин, ніж його суперник. Далі переможець рахує кількість символів мечів на своїй карті дому, а переможений відповідно кількість символів фортеці. На своїй карті дому. І якщо мечів більше, то за кожну одиницю різниці гравець, який програв бій, повинен знищити один свій загін будь-якого типу, якщо в тексті карти дому не вказано інакше. Якщо у гравця, що програв, ще залишилися загони, він повинен відступити з поля бою. А ось загони підтримки не відступають. Переможений гравець повинен відступити всіма загонами на одну вільну суміжну територію без загонів ворога чи його жетонів влади, або на дружню територію зі своїми загонами чи жетоном влади. Розділяти загони під час відступу не можна. Але облогова вежа не може відступити. Тож якщо цей загін змушений відступити, його натомість знищують. Під час відступу ви можете використовувати перекидання морем, однак треба пам'ятати, що наземні загони не можуть відступити в море або в порт. А кораблі не можуть відступити на землі, проте можуть відступити в підконтрольний порт. І якщо програв оборонець, то він не може відступати на територію звідки прийшов нападник, навіть якщо ця територія більше не під його контролем. Крім того, гравець не може відступити на територію, якщо це призведе до перевищення обмеження постачання дому. Про саме постачання ми поговоримо трохи згодом. Тож, якщо це єдина можливість відступити, гравець мусить спершу знищити зайву кількість загонів, що відступають, щоб не перевищити обмеження постачання. Якщо гравець не може вибрати жодну із суміжних територій за цими правилами, він знищує всі свої загони на полі бою. Щодо вашого обмеження постачання, воно зазначене під поточною коміркою вашого жетона на відповідному треку. Кількість прапорців означає кількість армії, які ви можете мати, а цифра у прапорці розмір армії за кількістю загонів. Тож, наприклад, зараз це максимальний ліміт армії за цим рівнем постачання, проте зазначу, що один загін на території не вважають армією. Повертаємось до наслідків битви. Отож, якщо після битви загони гравця відступили, їх вважають розгромленими. Покладіть їх на бік. Щоб це позначити, вони не дають бойової сили, але їх усе ще треба рахувати під час визначення рівня постачання. До речі, якщо у вас на полі є розгромлені кораблі, ви все ще можете використовувати їх для перекидання морем. Якщо під час нової битви на території є розгромлений загін і ви зазнаєте втрат, ви не можете вибирати розгромлені загони. Якщо розгромлені загони змушені відступити, ці загони негайно знищують. Вони не можуть переміщуватися навіть тоді, коли на території з ними є відповідний наказ. Після завершення бою вилучить наказ походу нападника з ігрового поля. І якщо нападник виграв бій, також вилучить будь-який наказ оборонця, що був на полі бою. Зокрема, жетони влади дому, що зазнав поразки. І якщо бій виграв оборонець, його жетони влади та наказів залишаються на полі бою. Розіграні карти дому обох учасників скидають в особисті скиди гравців. Наприкінці, якщо гравець почав контролювати нову територію із замком чи фортецею, або навпаки, втратив над нею контроль, це необхідно відразу позначити, пересунувши маркери на треку перемоги. Цей трек позначає кількість територій із замком чи фортецею, які контролює кожен гравець. Щойно комусь вдасться взяти під контроль сім таких територій, цей гравець відразу перемагає. Після цього бій вважають повністю завершеним, тож хід передають наступному гравцеві, який розігрує один зі своїх жетонів походів, або пропускає свій хід, якщо таких жетонів на полі в нього немає. Наприкінці кроку виконання походів вилучить усі жетони наказів із території, де більше немає загонів. Далі виконують крок посилення влади у порядку ходів. Кожен гравець виконує по одному наказу посилення влади. Коли гравець виконує цей наказ, він бере із запасу влади один жетон влади плюс по одному жетону за кожен символ корони на території з цим наказом і на самому жетоні. Після цього скиньте жетон наказу посилення влади. Наказ посилення влади, розміщений в морі, не дає ефектів. Особливий наказ посилення влади дає змогу або отримати жетони влади, як зазвичай, або зібрати армію на території із цим наказом за звичайними правилами, про що ми поговоримо трохи згодом. Коли всі гравці за столом розіграють усі свої жетони влади, приберіть позосталі накази підтримки й оборони з ігрового поля. Усі розгромлені загони повертають у вертикальне положення, а жетони валівського меча і поштового ворона перевертають кольоровою стороною догори. На цьому фазу дій завершують. Розпочинається новий раунд із фази вестеросу, яку ми зараз і розглянемо. На початку цієї фази перемістіть маркер раунду треком раундів на одну поділку праворуч. Далі візьміть по одній карті з кожної колоди вестеросу та відкрийте їх. ви можете ознайомитись із тим, що вас очікує. Проте активовувати ці карти ви будете лише наприкінці першої фази. Порахуйте загальну кількість символів дикунів на трьох відкритих картах вестеросу, якщо такі символи є. Перемістіть маркер загрози праворуч треком дикунів на відповідну кількість поділок. Якщо маркер досягає поділки 12, ігноруйте надлишкові символи дикунів і відразу розпочніть напад дикунів. Позиція маркера на треку дикунів визначає їхню силу. Щоб перемогти дикунів, гравцям необхідно спільно витратити кількість жетонів влади, що буде дорівнювати або перебільшувати силу дикунів. Кожен гравець ховає свої жетони доступної влади за ширмою і затискає в кулаку будь-яку кількість цих жетонів. Коли всі гравці зроблять свої ставки, вони одночасно розтискають кулаки і сумують кількість жетонів влади. Це й буде Сила нічної варти. Якщо сила нічної варти більша або дорівнює силі дикунів, напад відбито, і дикуни зазнають поразки. В іншому разі дикуни перемагають. У будь-якому разі, після бою гравці повинні відкрити верхню карту колоди дикунів. У тексті карти вказано винагороди чи штрафи залежно від результату бою. Якщо кілька гравців використали однакову кількість жетонів. Гравець, який має цей жетон залізного трону, розв'язує нічию на свій розсуд. Після цього покладіть розіграну карту дикунів до лілиць під низ колоди та перемістіть маркер загрози на першу поділку треку. Останнім кроком фази вестеросу є розігрування відкритих карт, ефекти яких ви розігруєте по черзі від одиниці до трійки. Карта вестеросу постачання вказує гравцям оновити положення маркера на треку постачання відповідно до поточних завойованих територій. Коли розігрують карту постачання, кожен дім у порядку ходів рахує кількість символів постачання на територіях під своїм контролем, після чого переміщує маркер на відповідну поділку треку. Як я вже зауважив, кожна комірка треку відповідає певному стовпчику прапорців, які визначають кількість армій, які може мати гравець на полі. Наприклад, дім із постачанням три може утримувати чотири армії: одну армію зі щонайбільше трьох загонів, і три армії зі щонайбільше двома загонами в кожній. Нагадую, що армією вважають два або більше загонів, які перебувають на одній території землі або морі. Один загін не армія, тому його не рахують під час визначення рівня постачання. Отож, зменшивши рівень постачання, гравець має переконатися, що кількість і чисельність його армії не перевищує обмежень. Якщо його армії перевищують обмеження, гравець мусить негайно вилучити з ігрового поля всі зайві загони, щоб кількість і чисельність відповідала обмеженням. До речі, хочу зауважити, що протягом фази дії гравець може захоплювати чи втрачати території за символами постачання, але рівень постачання гравця змінюється лише тоді, коли він переміщує маркер свого дому треком постачання. Коли грають карту збирання армії, кожен дім у порядку ходів може розмістити нові загони на контрольованій ним території із замками чи фортецями. Кожен замок дає одне очко збору, а фортеця два очки. А ви можете витратити ці очки, щоб розмістити свої загони на поле в регіони з відповідними спорудами. Вартість солдата і корабля одне очко збору. А лицар та облогова вежа відразу два очки. Проте ви можете витратити лише одне очко збору, щоб поліпшити свого солдата до вежі або лицаря. Але гравець не може розмістити на полі загін, якщо це перевищить його обмеження рівня постачання. На відміну від інших загонів, кораблі розміщують не на територію збору, а в суміжні з нею порт або суміжне море. Ви не можете розмістити нові кораблі в морі, якщо на цій території є принаймні один ворожий корабель. Якщо ви не можете чи не хочете витрачати очки збору на створення або поліпшення загону, ви втрачаєте ці очки збору, їх не можна зберегти для наступних зборів. Карта вестеросу Битва Королів відтворює інтриги і змови, що відбуваються на тлі війни, і таємно чи явно впливають на учасників протистояння. Коли ви розігруєте карту битва королів, вилучіть усі маркери з трьох треків впливу на ігровому полі. Тепер гравці роблять ставки доступними жетонами влади, щоб визначити свої позиції на цих трьох треках впливу. Спершу ставки роблять на трек залізного трону, потім на трек вочин і зрештою на трек королівського двору. Під час раунду ставок кожен гравець ховає свої жетони за ширмою, і затискає в кулаку будь-яку кількість цих жетонів. Коли всі гравці зроблять свої ставки, усі одночасно розтискають кулаки і показують ставки. Дім із найбільшою ставкою кладе свій маркер впливу на першу поділку треку, за який вели боротьбу. Гравець із другою за величиною ставкою кладе маркер впливу на другу поділку того ж треку тощо. Якщо кілька гравців зробили однакові ставки, нічию розв'язує попередній власник жетона залізного трону. Він бере маркери впливу цих гравців і викладає їх на наступні вільні крайні ліві поділки треку за своїм бажанням. Після розміщення маркерів скиньте всі використані жетони влади, а перший гравець на треку забирає відповідний жетон панування. Коли гравці проведуть аукціони за кожен із треків, битву королів можна вважати завершеною. Карта напад дикунів указує гравцям провести напад дикунів із поточним рівнем загрози дикунів. Коли під час фази Вестеросу грають карту Гра престолів, то крім звичайного отримання влади за символи корони на своїх територіях, дім отримує додатковий жетон влади за кожен порт, де є щонайменше один дружній корабель, якщо в суміжному морі немає ворожих кораблів. Коли ви розіграли всі карти, переходьте до другої фази раунду, планування, яку ми вже розглянули. Партія у гру престолів може завершитися одним із двох шляхів, або під владою одного дому опиниться сьома територія із замком або фортецею, тоді такий гравець відразу перемагає, або якщо під час фази вестеросу маркер раундів розташований на поділці 10, тоді гравець, якому належить найбільша кількість територій із замками чи фортецями, стає переможцем. У разі нічиєї серед претендентів перемагає той, хто контролює найбільше земель. Якщо знову нічия перемагає той, хто займає найвищу поділку на треку постачання. Якщо й тут нічия, перемагає гравець, який займає найвищу позицію на треку залізного трону. Наразі ми з вами розглянули всі базові правила гри престолів. Проте є ще кілька моментів, які я би хотів висвітлити, а саме поговорити про карти дому. Кожен гравець починає гру із сімома унікальними картами дому. Під час партії гравець буде розігрувати ці карти та класти їх до скиду. Коли гравець скидає свою сьому карту, рту він забирає на руку всі карти зі свого скиду а остання зіграна стає першою в стосі скиду до того ж хочу зауважити що під час партії карти дому є відкритою інформацією тож будь-хто із гравців може переглядати як будь чий стос скиду так і карти на руках гравців крім кроку 3 під час бою коли гравці вибирають карти для битви Крім цього, кількість доступних жетонів влади також є відкритою інформацією, поки не настає час ставки, коли ви прибираєте ці жетони за ширму. Під час приготування залежно від кількості гравців у партії, ви будете викладати на поле. Певну кількість жетонів нейтральних лордів у партії, ви можете переміститися на територію нейтрального лорда, щоб захопити її. На кожному жетоні зазначена сила нейтрального лорда, і гравець не може виконати похід на лорда, якщо йому бракує бойової сили, щоб здолати опір нейтрального лорда. Коли рахуєте свою силу, додайте силу своїх загонів і, можливо, бонус жетону та силу загонів підтримки. А ось валерійський меч використовувати не можна, як не можна грати її карти домів. Якщо ваша сила дорівнює або більша за силу лорда, ви переміщуєте свої загони, її перемагаєте лорда і вилучаєте його жетон із гри. Проте, якщо на жетоні лорда зображений такий символ, це означає, що нейтральний лорд надто сильний і його територію захопити неможливо. Кожен дім має престольну землю, позначену гербом свого дому. Символ дому на цій території вважають жетоном влади, тож ви контролюєте цю землю без викладання додаткового жетона влади за відсутності своїх загонів на ній. Гравець може контролювати ворожі престольні землі або за допомогою власних загонів на території, або встановивши контроль над територією, виклавши свій жетон влади так, щоб він накривав герб ворожого дому. Якщо гравець покидає престольну землю суперника і не встановлює над нею контроль, контроль над цією територією миттєво повертається до ворожого дому. Кожен дім починає гру з гарнізоном на престольній землі. Гарнізони не загони, тому їх не рахують під час визначення рівня постачання. Під час гри ви не можете віддавати жодних наказів гарнізону. Проте гарнізони мають показник захисту, який ви додаєте до своєї сили, якщо захищаєтеся на території зі своїм гарнізоном. Але гарнізон може захищатися і самотужки тільки завдяки своєму показнику оборони, а бій проходить за звичайними правилами. І якщо противник перемагає гарнізон, ви повинні вилучити цей жетон із поля. Також хочу дещо зауважити про порти. Якщо дім захопив суміжну з портом землю, він може негайно замінити будь-які ворожі кораблі в цьому порту на свої кораблі. Дім може замінити стільки кораблів, скільки захоче з дотриманням обмеження постачання. Ворожі кораблі за таких обставин вилучають з ігрового поля. Останнє, що я хочу зауважити, це, на мій погляд, чи не найцікавіша складова гри, яка дійсно розкриває гру престолів на повну, а саме, утворення союзів. Під час партії гравці мають право в будь-який момент вести перемовини і укладати союзи з іншими домами. Проте гравці не зобов'язані дотримуватися своїх обіцянок. Вони можуть розірвати угоду з будь-якої причини. Утім. Коли гравці домовлятимуться одне з одним, вони повинні зважати на три суворі правила, які не можна порушувати. Гравці в жодному разі не мають права показувати іншим гравцям викладені жетони наказів, як і ті, що не були використані. Гравець не може дарувати, обмінювати чи давати як хабар будь-які ігрові компоненти, жетони влади, наказів тощо. А також усі ставки гравці роблять Таємно, заборонено передчасно казати, чи показувати супернику свою ставку. Отже, ми розглянули всі правила настільної гри престолів. Ставте вподобайку цьому відео і пишіть у коментарях, чи подобається вам класичний серіал Гра престолів, чи припав вам до смаку спінов дім дракона. І чи вважаєте ви серію романів ліпшою за екранізацією. Поширюйте це відео друзям і підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові огляди від Гікача. А сьогодні я вже буду з вами прощатися. Грайте в найкращі ігри разом із Гікачем і бережіть себе. До зустрічі, папа! -па.